Друзі, всім привіт, ми з України, зараз я в місті Черкаси. А, не вспію, Віталя пролетів. Піпець, все, я не встигаю. Ну, йо-майо, красне світло. А, блін, обідненько, звісно, трохи, взагалі жесть. Я зараз для Ніки хочу зробити деякий маленький сюрприз. Ви ще самі побачите, що це знаходиться у Віталіка в автівці. Бо в нього джип. Я думаю, може ви вже догадуєтесь, це щось таке дуже класне, інтересне для нашого маленького сина. Так що зараз ви всі побачите, що це таке. Я вже дуже устав, бо ми аж цілий день у Черкасах, тут по справам з Віталією. О, єсть. Все. Зелений, зелений. Ой, о, як вона ричить, мала. Ой, ричить. Зараз доганяю Віталю. Ну, напевно, я думаю, вам сподобається. Повинно сподобатися те, що я купив. Ви, мабуть, вже всі догадуєтесь, це що? Ну, зараз побачите, побачите. Приїхали до Віталіка до двору. Зараз вийде його син Влад. Та ми поїдемо разом вигружати те, що ми купили, бо воно дуже важке, я не зможу це тягати, бо спину дуже сильно буде. Добрий день, нарушаю. Доброго дня, да, нарушаю. Слава Україні. Героям слава. Ви вже знімаєте щось? Да, я вже починаю. А у вас є право на дозвіл на зйомки? Так, є. Передивіть, будь ласка. СБУ, зараз. Ніхіра собі ви гоніть. Ладно, я шуткую. Ви жартуєте, а у вас є дозвіл на жарти? Є дозвіл на жарти. Пред'являйте. Там є, зараз покажу. Все, опять СБУ, не проживає. А ждем, да, Влада? Да, зараз син прийде. Боже, це колись, прикинь, це такий самий знаменитий ресторан був, такий да. Бандитський, ребята, називався Корона. Да, в 90-х славився. А чого Корона написано? Крони. Знаю. Раніше ж був Корона. Так, да, це в 90-х тут скільки перестрілок було різних, вбивств і, да. І так далі. Переділи імущество. Це ресторан були в карти проіграли, що згоді такі легенди ходять. Да? Так? Кстати, так, да, я щось теж чув. Навірно, так. Да. Хто це йде? О, хто це йде? У мене є лічний водій. Дуже гарний, красивий хлопець. Що це за красивий хлопець? Здорово. Добрий. Добрий. Добрий, на. А я що? Ти за рулем. Уже ні, уже не я. Все. Закрив Віталя двір. Влад допоможе, тому що там така краса лежить. От іменно от тут. Все, їдемо. Ніка! Тікай! Глаза закривай! Все, закривай глаза. Ні, отвернись на ту сторону. Отворачуйся і не дивись, хорошо? Бо я знаю, що тобі важко встати. Зараз ми... Сюрприз. Що? Не переворачуватися. Важко, так? Да? Блін, куди ж це все поставити? Закривай собаки рот, щоб не капало. Якої собаки? Ну, ти ж приніс собаку? Ні, я собаку не приніс, ти що? Ага, це ти собаку принес. Вона думає, що ми собаку принесли. Прикинь? Да. Піпець. Що це за порода така? Я не знаю. Каже, закривай так, щоб, каже, собака не гавкала. Заходимо, так і заходь. Та я успію розуватися. Ні, не надо. Та не надо розуватися. Ну, Віталя. Ну, противний ребенок. Ніка, не дивиться. Я вже починаю дивитися. Не надо. Женська любов'язка сильніше, ніж приходить. Так її тут доставлю, я, короче, потім буду її, блін, двигати. Тільки на... Да. Ви купили дуже великий арбуз? Да, великий арбуз. Диви, яка красота. Відкривай глаза. А поворачуватися? Давай, раз, два, три! Ну, дивися. Добрий привіт. Вау, привіт. Ну як? О, Боже мой. Скажи красиво. Ви це втрьох тащили? Ні, вдвоєм усе пацани помогли. Віталя взяв Влада, щоб, тому ми ніж не взяли. Це мій синуля. Привіт. Правда, я ниже трохи. Бачиш, який красивий пацан? Ти застараєшся. Скажи красивий, да, пацан? Дуже.
Спасибо. Спасибо. Да, ладно, не разувайся, бо я тоже. Давай поставим сразу туда, чтобы ты там, где оно было? Да. Где ты хочешь его поставить? Він не розложений. Він уже все готовий, все собрано. А як же ж ви в машині? Ми Віталін в джипі везли. Ми до моєї машини їздили. І що, в ліс? Віталі, це ванну подарили, прикинь. Та офігенно. Прикольно, так? Да? З індикатором. Я знаю, прикинь, індикатор. А я думала, гарячий. Що це просто лавинка, хотіла ти драти. Я пользувався, коли Володюха маленький був, обичним термометром, ну для води. Там тик-тик, а воно нормально. А бачиш, що вже придумали? За 18 років то воно все. Ніка, ми тоді подивимося. Вау, я тоді... а можна мені поставити? Відкрити? А ми ще навіть не відкривали, ми не дивилися. Тоді що, ці сюди? Ну, скоріше всього, це до... Влад, ти двері закрив? Да. Автомобіль? Ні-ні, тут це... машину теж закрив. Вот это да. Все, оце ми зараз уберемо, короче, да і все. Ну як тобі? Скажи красиво. Ну стира, бери цю, убирай пленку. А можна? Да, да, ми там все. Да, бери, вкривай. Нравиться? Ага, ми ще стира її отервемо. А у мене такого нога нема. Чи ножницями? Зачем нам ножниці? Щас, весь манікюр. Беруть. А ти ж у мене не був, Влад? Тут не був? А, був, да? А я не пам'ятаю, чесно. Був? Блін, ну відкривається просто, ось так з боку не буде. Ні, воно якось, значить, зверху відкривається, чи я не знаю. Красотень! Красотень, подивіться. Куди ми примастиримо його? Сюди? Ну я не знаю, нікуди його треба ставити. Ба-ба-ба-ба-ба! Вот сам пеленатор. І ти в Черкасах роблять фабрика. Ми заїжджали прямо з Віталієм на фабрику, самі роблять. Дерево. Но вони її шифрують, я дивлюсь. Ми з Віталієм взагалі думали, що нас, коротше, розводять кудись. Секретний об'єкт. Секретний об'єкт, десь туди, до кладбища. Ми подивились, фабрика, все є. Він уже отак от був запакований повністю. Та вже собраний, ждав. То що, ставимо туди? Да, чи давай. Куди? Де його? Жалко, що він тільки... Влад, що нема да, кольосика. Не, не бери, не бери. А він дав оці нам наклей? У ті штучки нам дав? Да, так, мабуть, да? А я, по-моєму, не брав... Блін, я не помню. З боку, з боку. Фітнесом є. Він тяжелий. Віталя з парнем запаковував. Боже мой. Віталь, прикинь, я, мабуть, не забрав. Котики, мабуть, отак, в другу сторону. Як? Отак просто. Отак? Ні, отак його. Да? Ти ж так говориш? Ну, отак, да. Ладно, вже сам. Блін, Вітер, він рвий спину. Жалко, що кольосиків нема. Да, жалко. І от що робить, блін? Да? Тупо нема колесо. Ага. Клас. Блін, воно і по цвету підходить. Прикинь, біле. А це коляска. Кроватка. Ніка, отак? Ой, кроватка. А подожди, а як буде відкриватися оця, от ета? Ніка. Ну, не мішав. А, воно наперед. Блін, дивись, як класно. Смотри, прямо все. Все, будеш собі дитину, блін, найти. Диви, як круто. Клас? Довольно? Очень, спасибо большое. Та це не нам спасибо, це Жені спасибо. Ми тільки транспортировщики. Все, будеш должна. Та я шучу. Ладно, ми пішли. Да, повнали. Боже мой, спасибо. Спасибо. Влад, спасибо, Віталій. Блін, скажи, як красиво. Все, я щас прийду. А я машину хотіла подивитися. Ну, блін. Ну, це довго буде. Там дуже мокро, ж дуже. Там болото так, там болото. Так я не буду одягатися, я в тапках просто так. Ну, іди, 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 хорошо. Все. Хорошо. Ну, ж інтересно. Що, красива тренировка, да? Ну, так, для мене встановили тільки що зразу. Ну, гаїшники зразу. Добрий день. Добрий день. Ви так хорошо затонували ще? Да, прикинь. Да. Так, короче, крепко затонувалось. Каже, може, розтануємося? Подождіть мене. А де мухи? Жень. Кстати, мух нема. Що ти з кросами? Ти уб'єш кросовки, кажу. А ви, може, одіньтеся, що вода? А що, холодно? Та не закривай. Просто акуратно. Ніка, спускайся акуратно. Вони дуже скользкі. Акуратно. Держися за перило. Дуже. Ніка, не спіши. Акуратно. Ні, це там ми йдемо, а ти не спіши. Ти ж вагітна. Пишня. Віталю, ось ця алича. Ось прям зліва.
Вона дуже вкусна. Я тобі говорю, порви. Вона реально вкусна. Тут все, що хочеш. Вона, я їм постійно. А ось, диви, оця, як вона називається, ця штука? Єжевіка? Олича бомба. Лад, похавай воно оличі, там скільки її. Ось, ось машина. Диви, як затонував. Красопета. Вообще нифига не видно. Ну як сказати? Ну там сидиш, там не видно. Що? Я тобі говорю серйозно. Ну ми вже перевіряли. Ні, коли улыбаєшся, видно, а коли так сидиш, не видно. Бачиш, як темно, диви. Ну якось так світло. Та ти тобі така. А так підходиш до коміта, там вже документи видно. Ну ж зараз да. Ну а що ти, сядеш, то там не видно, коли сядеш. Я думала, що так не видно прям нічого. Ні, ну так не можна. Як воно? Ні, та і так ну, нельзя. Ну сядь, Віталь, ось. Так мені там, Віталіка, понятно, мені буде видно. Давай. А, ну Віталіка, да. А тепер оттуда подивись, подивись на нього. Оттуда. Ну, согласна, да. Ну що, тільки руку видно. Диви, його взагалі не видно. Ну, да. Бачиш, Влад, можеш сісти туди? Ну, щоб вона подивилась про себе, бо я сам теж не бачив. Як воно. От дивись, вони зараз двоє сядуть. Ну да, я. Віталь, відкрий йому. Дивись, зараз от сядуть. Ну, це футболку видно. Ну, у нього футболку просто видно. Взагалі не видно. Якщо в чомусь свята, ну Віталя взагалі не видно, тому що руль чорний. Понимаєш? А так то не видно. Так то красиво. Ну, Влада видно, прикинь. Футболку. А, білий, да? Білий, да. Ну, така світлі ці. А так тут тонування чорне зробили, все якраз. А куди ви поїхали? Ми поїхали. Ставить тачку. Пошли, похавай. Давай, где моё? Ну пошли на кухню, наверное. Я не встану. Треба. Я не могу физически. В смысле? Ну лёжа тут тоже надо есть. Так я встать не могу. Давай я тебя подниму. Поднимай. Рот тачишу. И ты хочешь сказать, что это ты ждал вот это вот всю очередь? Все время. Я пішов, я развернулся, заказав, пішов и сусадил в машине. Где моё? Не знаю, где. А, ты шаурму взял? А, подожди, вот всё. Филейное, это моё. А это... Это не шаурма, это такие хот-доги. А-а-а. А это... Баварские, что-то, да. Это твоё, с майонезом. Ой. Прикинь, это такие хот-доги. А ну, у тебя покажи, кусай. О, красивый. Угу. А чем отличается? С сосисками? Да, у тебя баварский, у меня просто филейник. Их тут две. Да, я по две взял. Решили сделать стейк. Я пішов, купив м'ясо, купив говяже м'ясо. І буду зараз робити, бо Ніка ніколи не робила, каже робити, і це чоловіки повинні робити стейк. Я вважаю, що м'ясо, да, стейк тим більше. Буду зараз робити. Мені мама купує. Та я думаю, що багато його мазати не треба. А. Диви, який красивий. Ну так, красивий. Так, який красивий. Йомаю. Ну, подивимося. Ще 4 хвилини, так, вже засікаємо. Так, ну що там, переворачуємо в другу сторону. Так, друзі, перевертаємо. Вам же надо бакушку, боковушку ну, еще? Ну да. О, ни хера себе, подавай это. Ну, как... Ты, наверное, еще рано. Я да? Тоже думаю, что рано. И сыры еще. Друзья, вот так вот мы по два раза, по 4 хвилини на каждую сторону прожарили. А так вот боковушки десь по 2 хвилини. Теперь все, мы снимаем, мы отрезали маленький шматочек. Ой-ой-ой, ти подивись, яка прожарочка. Ти подиви, який манілий, а? А, боже, який він смачний. Що ще мужчині треба, так? Що ще мужчині треба?
Таке, тобто під пивцо, так? Да? Ну, вибачте, що у нас тут не дуже чисто, але ми просто тут готовили. У нас генеральна уборка да. Сьогодні. Якщо будемо пробувати. Покажи, який він ще якийсь такий засмаглий. Просто баста. Фудпорн. Так. Тепер його просто можна буде розрізати. Диви, я ще зараз його і розріжу. Давай подивимося, який він взагалі вообще. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, ти подивись, Ніка! Ти подиви, а? Ти подиви, який смачний кусочок. Такий розовенький внутрі. Вообще, ти можеш оце нажати 2,5. Друзі, ви дивіться. Ви дивіться цю смачну, воно ж стікає. Зараз ще отак. Нас, наверное, зараз ненавидять. Чому? Ми попробували. Це говяжий. Телятина, тобто. Дивись. Ніка! Яка прожарочка, дивіться, смачна. Ну так, да, у мене до кінця, я не знаю, як це, як Віталік, мабуть, любить говорити. Медіум. Медіум, так. Друзі, ось показую вам таку штуку. Якщо у вас забився ваш, я не знаю, чи ваша ванна, чи ваша душова, тому що це дуже часто відбувається, і це десь трапляється 1-2 рази на місяць у нас. Ну я не знаю, бо це може бути від лінних, ну, від волос або ще від чогось. Давай покажемо. Що ще хотів показати? В общем, ось така от фішка, це не є реклама. Зараз я вам покажу. Да. В общем, треба вам така тема і ще склянка гарячої води. Тобто ви засипаєте її у отвір і заливаєте гарячою водою. Все, через півгодини приходите, смиваєте, включаєте кран. Через полчаса, так? Да? Так. Да. Вода потече, там, ага. Я не знаю, хвилину, дві хвилини, все. Ага. Все, не треба ждати сутки. Ось дивись, бачиш? Ось ага. Беру отак. Бачиш, які гранули, кульки? Ага. Потім беру, бачиш, воно все виливається. Ой, туди. Клас, так. Да. Ага. Потім беру гарячу воду, просто гарячу. Вона весь така, так? Да? Ну, взагалі, да. Ага. Все, і беру її отак ось. Ого. Потихонечку, потихонечку, щоб наверх не вилазила. Ага. Все. Ждемо півгодини, через півгодини можна просто включити кран, все, і смити, і все буде нормально. Отак. Отак. Безплатні секретики. Угу. Ага, ну ждемо.